Автобус із дітьми зіткнувся з двома легковиками на пішохідному переході у центрі Волновахи. Аварія сталася о 13-й годині на вулиці Центральній. Відомо, що 57-річний водій автобусу перевозив 41 дитину з дитячого табору з Урзуфа до Краматорська. Травмованих немає. Водій автобуса, не обравши безпечну дистанцію та швидкість, скоїв наїзд на водія «Опеля», який в свою чергу зіткнувся з автомобілем «ЗАЗ». Вказані автівки знаходилися біля пішохідного переходу, пропускали громадян. На водія автобусу правоохоронці склали адміністративний протокол за статтею «Порушення правил дорожнього руху», що спричинило пошкодження транспортних засобів. Покарання – штраф до 340 гривень або від 6 місяців до року позбавлення права керувати транспортним засобом.